В гру просто все. Ні, ну, ви представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав, давайте, вимітайте звідси, розумієте? Ото наш стадіон. Ну то просто от кінокомедія. Зараз закриють там двері, я не вийду звідти. Ото то є кінокомедія. От, добре, що моє сьогодні того не бачу. Він з розуму зійшов, напевно.